Петре! Петре! Де ти тепер? Може, де скитаєшся у нужді і горі і проклинаєш свою долю? Проклинаєш Наталку, що через неї утеряв своє пристанище. Я любила тебе і любитиму. Тепер ми з тобою рівня. Я стала такою ж бідною, як і ти. Петре, покажися моєму серцю. Нехай очі мої востаннє побачать тебе. І навіки закриються. Благоденственного і мирного прибивання. Удобна є оказія пристали здівати предложення на самоті. Здорові були, добродію, пане Возний. Добродію? Добродію. Я хотів би, щоб ти звала мене, не вище пом'янутим ім'ям Рек. Я називаю вас, як все село наше величає, за ваше письменство і розум. Не осом галочку, та й то як його хлопочує. Наживаю із медових уст твоїх слишати умілітельне названня, сообразне моєму чувству. Послушай. Бог з вами, добродію, я річі вашої втолк собі не возьму. Я тобі коротенько скажу, я тебе люблю і женитись на тобі хочу. Гріх вам над бідною сиротою глумитися, чи я ж вам рівня? І зложення в отвітних речах твоїх розанесуть, та й то як його, для любові нічтожні. Єсть у нас одна пословиця, знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі в городі, паночки. Бачив я многих, і ліпообразних, і багатих. Но серце моє, та й то як його, не йметь к ним поповзновенів. Ти одна залишила йому позов на вічні роки. Скажи, говори, отвіствуй, отвічай. Могу ли я бить, та й то як його, мужем пристойним і угодним душі твоїй і тілу? Не соромно вам над бідною сиротою глумитися? Все моє багатство єсть моє добре ім'я, а через вас люди в селі почнуть про мене шептатися. А для дівки, коли об ній люди зашепчуть. О, а куди це ви, добродію, налагодились? Так, побачивши тут Наталку, остановився побалакати з нею. Наталку? Золото, а не дівка? Нічого сказати, та й то як його, хороша, хороша. Та ще й таким возрасті. В чому же ви не одружите? Чи може ви хочете, щоб вам на весіллі цю пісню співали? Черешнею стояв старий з молодою, як із яблукою. Стояв старий з молодою, як із яблукою. І проси женихам печеного кабака піднесла. Глядя на сіє, і я собі на умі. А вам що до Наталки? Нігде, та й то як його правди дівати. Люблю Наталку всією душею, всією мислею і всім серцем своїм. Що тут думати? Посилай старостів з рушникам, та й кінець. Я вже їй говорив, ні приступу. Приговор учинила, що я їй, а вона мені не рівня.
А вона у що? Щоб я одв'язався од неї. А ви і що? Що? Нічого, чорт тебе приніс. Наталка утекла, а я? З тобою остався. Візьмися у Наталки і матері. Хождення і нітри по моєму сердечному ділу. Єжелі виграєш, нічого не пожалію для тебе. А що? Тут зла ніякого немає. Коли що, то можна і збрехнути для обману приязні ради. Для обману? От Бога гріх і от людей сором. Всі грішні, та ще і я. Слухай. Всякому городу нрав і права, всяка імеє свой ум голова. Всякого прихоті водять за ніс, всякого манить наживі свій біс. Хто не маже, то дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Всякого рот дере ложка суха, хто ж є на світі, щоб був без гріха. Ну що ж, я вас поважаю, пане Возний, і зараз піду до старої тетери. Ти опять чогось сумуєш, Наталю? Опять щось тобі на думку спало? Мені з думки не йде наше безталання. Через мою непокорність ви біду терпите, мамо. А як же ж? Скільки хороших людей тебе сватало, а ти всім отказала. Та лучше я посидію, ніж за таких женихів заміж піду. Петро нав'яз тобі в зуби? Та уже 4 роки одним ні слуху нема. Пам'ятує об нас, та тільки боїться повернутися. Возний, я душею рада такому зятю. А ти, Наталко? Та
Та де ж це видано, щоб такий пан, поважний, багатий і розумний, міг на мені женитися? Наталко, схаменись, покірність твоя здоров'я мені придасть. Мамо, мамо, все для тебе зроблю, все для тебе стерплю. Тільки не спішіть із весілля. Прощайте, дивись же, Наталко, не згердайся, як старости прийдуть. Не минула мене лиха година. Возний є жереб'яха причепився. Ну що мені робити, Боже? Що це за село? Здоров... Що воно мені не в приміту? Здоров, пане брате. Ти, здається, не тутешній. Ні, пане брате. Відкіль же ти? Не знаю, як тобі сказати. Відкіль хочеш? Так ти такий, як і я. Безприютний. Нема в мене ні кола, ні двора. Весь тут. Ех, добре я знаю, як бути сиротою. Правда твоя, пане брате. Будь мені приятелем. Це старший у вашому селі? Так, це Возний. А той другий? То виборний Макогоненко. Кого ж вони висватали? На Наталці Возний засватався. На Наталці? Скажи, будь ласка, як вони прозиваються? Стара прозивається Терпелиха Горпина, а дочка – Наталка. Я не знаю, хто ти, і тепер не питаюся. Тільки-но послухай. Петрусь зо мною, ой, лихо не Петрусь, лице біле чорний ус, ой, лихо не Петрусь, лице біле чорний ус, а за того Петруся били маму матуся, ой, лихо не Петрусь, лице біле чорний ус. А що, може, отгадав? Так, угадав. Я той нещасний Петро, якому Наталка приспівала цю пісню. А не міг би ти довідатись о сватанні Наталки? Чому ж не можна? Зараз піду, все розвідаю. Що ти хотів сказати мені, Микола? Та нічого, лише хотів тебе спитати, чи ти справді посватана за Возного. Посватана. Ну що ж? Возний, враг його не взяв. Завидний жених, може й полюбиться. Миколо, Миколо, гріх тобі наді мною сміятись. Ти ж знаєш, що я люблю тільки Петра. Хочеш побачити Петра? Ну що ти? Де він тут узявся? Він тут, та боїться лише показатися через те, що ти посватана за Возного. Чому ж боїться? Я ще не вінчена. Петре, явись! Наталку! Петро! Наталку! Який час тебе я зустрічаю? І для того тільки побачились, щоб навіки розлучитись. Не хочу, не піду, і кінці у воду. Чи добре так буде, твоя мати? Моя мати мусить відступитися. Лихо мені. Матінко, чого ж ви перенаталися? Це Петро. Звідки він узявся? Це я, Петро, тілом і душею. Що це за Петро? Це ж той, про якого я вам говорив. Талчин любезний.
чи не можна, та й то як його убирати своєю дорогою, бо ти, кажеться, бачиться, видиться, здається, між нами лишній. А чому ж він лишній? Коли мій Петру свернувся, то я, добродію, не ваша. Не прогнівайся, стара, дочка твоя, та й то як його, нарушає узаконений порядок. Милосердіться, я не відступлю від свого слова. З Петром що хочете робіть, а Наталку при мені зв'яжіть і до вінця ведіть. Не піду за вознуху! Я возний і признаюсь, що от рождення розположен к добрим ділам. Но досилі ні одного не здівав. Добрий Петре і бойка я Наталку, приступіть до мене. Благослови дітей своїх стара. Щастям і здоров'ям. Я відказуюсь від Наталки і уступаю її Петру, бо вішеної і потомственної владіння. Мати наша рідна, благослови нас! Бог з'єдиняє вас чудом, то нехай і благословить вас своєю благодаттю. Наталка, тепер ми ніколи не розлучить. Заспівай же, якщо не забула, цю пісню, що я найбільше люблю. Коли кого любиш, ніколи нічого не забудеш. Моя дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спасива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спасива. Поєднати науку, практику, виховання і мистецтво. Сьогодні ми це все побачили. Оскільки говориться, що сьогодні вища освіта повинна відійти від того, що вища школа має бути лише, як то кажуть, храмом науки, а основне завдання все ж таки виховати культурну людину. І сьогодні, дивлячись на вас, на шостий курс, і сьомий сьогодні його немаленько є, і ті, що дивляться, як сприймалися, я бачу, що наш заклад на правильному шляху. І пишаюся від того, що в нас є такі студенти, як ви. Не лише